Аеропорт у Дніпрі, як думаєте, збудують чи ні? Ні, ніхто чого не буде. Ні? Нема грошей. Аеропорта не буде. Владислав Криклій, міністр інфраструктури України, попросив зняти гроші з будівництва аеропорту в Дніпрі та перенаправити їх на зарплати собі та своїм підопічним. Такий документ з підписом міністра оприлюднив міський голова Дніпра Борис Філатов. Пропонується зменшити видатки за бюджетною програмою проєктування та будівництва аеродрому аеропорту Дніпропетровськ на 100 мільйонів гривень та збільшити видатки за бюджетними програмами «Загальне керівництво та управління у сфері інфраструктури» та «Організаційне забезпечення реалізації інфраструктурних об'єктів», у тому числі на оплату праці. Я ж говорил вам вчера про абсолютную лживость и абсолютную аморальность пришедших нынче к власти. Документы за подписью Криклия, где он лично просит снять деньги со строительства аэропорта в Днепре и перенаправить их на зарплаты себе и своим подчиненным. По скриптум, прямо сейчас в Кабмине хотят удалить эти документы из электронной базы, хотя есть все входящие номера и прочее. Журналисты, растягивайте тему, не дадим Кодлу ни одного шанса. Та скандал почався ще вчора після посту Бориса Філатова. Вначале обещали 2 миллиарда, потом 1 миллиард. В результате дали всего 100 миллионов, которые по итогу, похоже, тоже забирают. И, кстати, да, строительство метро они тоже хотят остановить, потому что в своей иррациональной и абсолютной ненависти к Филатову они готовы взять в заложники миллионный город. Ровно через полчаса после моего заявления зеленые депутаты, министры и местные их начальники начали биться в подучей и кричать, что Филатов все придумал, не виноваты мы. И вроде как с перепугу деньги вернули и напилили об этом видосики в Facebook и текстики у себя в телеграм-каналах. Если бы не было этого скандала, то деньги бы списали за милую душу. Или это я сам придумал проект распоряжения Кабмина. Владислав Криклій, міністр інфраструктури України, навіть відео записав. Я розумію, що вибори вже дуже близькі, але не треба спекулювати на таких дуже чутливих темах для дніпрян. Насправді і 100 мільйонів гривень залишаємо, які є бюджетного фінансування, які передбачені на цей рік, і 200 мільйонів гривень, які нам вдалося на організацію «Фінінпро» зберегти з минулого року, перенести, і на них ми теж розраховуємо. І, власне, скажу, що вже цього року розпочнеться будівництво аеропорту Дніпро. І, до речі, а що з метро у Дніпро? Яке відношення має будівництво метрополітену до будівництва Дніпровського аеропорту? Та чому спочатку на будівництво аеропорту в Дніпрі було виділено 2 мільярди і 100 мільйонів гривень, а в результаті залишилося 100 мільйонів гривень? Ми вирішили запитати у міністра самі. Також нам цікаво, чи досить такої суми на будівництво аеропорту і що взагалі можна зробити за ці гроші. Ми телефонували Владиславу Артуровичу на мобільний телефон, який знайшли у мережі Телеграм. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Номер перенесено до іншого оператора. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Також написали міністру в соціальній мережі. В Телеграмі наше повідомлення навіть було прочитано. Ми намагатимемося все ж таки додзвонитися до міністра інфраструктури України, бо питань до нього у нас багато. Обіцяє аеропорт дніпрянам і голова облради Святослав Олійник, близький до олігарха Ігора Коломойського. Аеропорт Дніпропетровський нікуди не сильно не пострадає, тому що той 1 мільярд, який був заложений на строительство, он на самом деле, у нас идет сейчас фаза проектирования, на которую 200 миллионов, они есть, и их никто не трогал. Фаза проектирования будет идти до июня, может быть, июля, а то и августа текущего года. То есть строительство, которое по плану, оно должно было начаться в августе. Так вот, в госбюджете осталось 100 миллионов для того, чтобы строительство начать. Когда мы посоветовались, посмотрели, то я просто спокойно очень это предложили и правительству, и администрации, что давайте, если надо будет, мы еще 100-200 мільйонів ми можемо знайти в обласному бюджеті. Скільки ж грошей з обласного бюджету Олійник виділив та чи виділив взагалі, як обіцяв? З такими питаннями зв'язатися з головою облради ми теж спробували. Спробували й через соцмережі. Міністр інфраструктури Криклій та голова облради Олійник відверто зловтішаються тим, що будівництво метро в Дніпрі призупинилося і мільйонне місто наражається на небезпеку. Чи подобається дніпрянам таке ставлення до міських проблем з боку державних високопосадовців? Відповідь на це питання городяни дадуть вже зовсім скоро на місцевих виборах. А хтось ще вірить, що у Дніпрі побудують аеропорт? Принаймні, ми таких оптимістів не знайшли. Скажіть, чи вірите ви, що у Дніпрі буде аеропорт? Ну, при цій власті не буде.
Нету хорошего хозяина. Твердой руки нету, стальных яиц и тому подобное. Олійник не самостоятельная фигура, ему что скажут, то он и делает. Олигархи местные. Я не знаю, я никому не верю за них. Чому? Що вони дурять народ? Ну, там нічого ж не проводиться. Зараз проєктування начебто. Яке проєктування? Я там працюю, я все бачу. Ну, я можу теж пообіцяти. Я завтра принесу вам конфети леденцы, а принесу метеорит. І мені скажуть, ну ви ж обіцяли леденцы, я говорю, ну я ж принес лучше. Аеропорт у Дніпрі, як думаєте, збудують чи ні? Ні, ніхто чого не буде. Ні? Нема грошей, а аеропорту не буде. Не буде. Це ж великі гроші треба. Анна Гребенчук, Дніпро сьогодні.